За технікою полюють FPV-дрони, а поля решетять артилерією. В таких умовах проходить посівна на Нікопольщині. Російська армія розбила місцевим фермерам частину техніки, але вони все одно вишукують можливість обробити угіддя, а ще переходять на культури, які можуть рости без поливу, бо окупанти не дають відновити водогін. Наші кореспонденти бачили, як відбуваються польові роботи під обстрілами. З-поміж канонади обстрілів з полів Нікопольщини чути звук сільгосптехніки в розпалі посівна. Ранній горох та ячмінь уже кинули в ріллю. Зараз готуємо поля для посіва соняха, кукурузи. Може, там подивимося, яка буде погода, бо до кінця місяця не обіцяють дощів. То може десь просо чуть пізніше будемо сіяти. Ну, будемо дивитися, що ми зможемо. Пан Станіслав усе життя працює на землі. Останні 2 роки наче на лезі ножа, розповідає фермер. Поля й техніка під постійними обстрілами. Механізатори працюють, спасіба їм. Все вроді якась там нормально, ну на дільні поля вони не хочуть їхати, тому що ми не знаємо, коли прилетить той дрон. І вже ж я ж говорю, наші 3 трактори розбиті були. Жодної вцілілої будівлі не залишилося на фермерських складах. Усі посічені снарядами та осколками. Воронка, далі ж ворота, тут же це все порозліталося. Ну, ви ж бачите все. Загалом побитої техніки 6 одиниць. Ну, все, що можна повитягувати, ми повитягували, а те, що просто дрони ганялися, вже теж ми нічого не зробимо. Якщо розіб'ють трактор, то на цьому полі мені 10 років треба збирати урожай, щоб якось можна було встановити цей трактор. Зберігати майбутнє врожай ніде, каже чоловік. Тож зараз сіють культури, які з поля одразу можна буде й продати. А ще через обміління Каховського водосховища поля вже 2-й рік без поливу. Якщо 70-80 тисяч кукурузи треба на гектар при поливі, то зараз треба 45-50. Це і все, щоб по-другому воно не получатиметься. Що б ми не хотіли на березі зробити, ми де щось протягнути воду із русла того вже Дніпра. Істину, ну, вони не дають, вони зразу йдуть, ведуть обстріли. Відновлення водопостачання неможливе, попереджають у старостаті. Працівники водоканалу неодноразово намагалися протягнути труби, але по них росіяни одразу відкривають вогонь. Полів зрошення не працює. І поки на тому боці ворог, це неможливо відновити, тому що як мінімум йдуть обстріли. Попри обстріли та відсутність поливу, жоден з аграріїв Нікопольщини не покинув землі, зазначають військові адміністрації. Входять в зону активних бойових дій, це, нагадаю, Мирівська громада, Марганецька громада, Червоногригорівська громада. Нікополь тут немає такого вираженого аграрного компоненту, бо це міська територія. І Покровська сільська громада, тобто 4 території, мають посівні площі, які знаходяться в зоні ураження реактивної або ствольної артилерії росіян. Фермери намагаються підлаштуватися до нових воєнних реалій. Деякі аграрії, от знаєте, вони роздумують і бачать ці нові реалії. Вони розуміють, що на жаль, там, наприклад, ми втратили частину Херсонської області, де було садівництво, де було городівництво. Вони зараз заповнюють цю нішу. Що нам залишається робити? Тільки працювати. Не посієш, нічого не убереш. Якщо в мене зараз 5 КАМАЗів стоїть, нема водіїв, вони в армії. От як збирати далі, ну щось буду нанімати, щось по мірі того, як воно буде. Все надіюся, що а може вона до червня місяця щось якась в кращу сторону буде. З Дніпропетровської області Наталія Косінова, Олена Мендалюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.